Вітаю вас! Спонсор мого каналу попросив розповісти про Югославію. Знаєте, от стільки брехні, скільки про Югославію розповідають в Росії, жах! Але ви знаєте чому? От чому в Росії дуже любить брехати про Югославію? Ви ж бачили, це американці Югославію! Ой, брехани чорти! Тому, з вашого дозволу, розповідаю, ну, чому Югославія з'явилась, як розвалилась і так далі. Але давайте, ну, так як інформації дуже багато, я постараюсь зжати максимально і розповісти саме цікавинки. Знаєте, дійсно дуже складно розповісти про історію Югославії, тому що треба так багато розповідати, що ви всі уявити можете. Тому почнемо із самих, не би сказати, цікавинок Балкан. Значить, дивіться, тих, кого ми називаємо греки, вони нічого спільного із стародавніми греками не мають. Взагалі. Ну, це те ж саме, що українців зараз називають скіфом. Розумів? Ну, трипільцем, те ж саме. Тих, кого ми називаємо болгари, славяні, булгари – це тюрки. Ну, булгари – це тюркське плем'я. І дійсно, свій час, там, де зараз Болгарія, приселилися тюркське плем'я, яке називалось болгари. Мало того, після них ще приселились половці. Да, половецькі орди, це явилось основу створення. Мало того, там були дійсно, місцеві були фракійські племена, які ніякого відношення не мали не до славян, тим паче до тюрків. А потім додали славянські, це все перемішалось, стали ісконно славянські люди. Господи. Причому звертаю вашу увагу, що коли це була Османська імперія, дуже багато болгар переродичались з турками. Зараз, чесно говоря, чорт ногу зламає. Де закінчується турок, де починається болгарин, навпаки. От така ситуація. Албанія, ну це взагалі цікава ситуація. Туреччина, ну, коли оце була Османська імперія, вони дуже багато сил потратили, щоб захопити Албанію. А після цього Албанія стала найбільш мусульманською країною, і дуже багато албанців служили Османській імперії, зробили блискучу кар'єру. Ой. І взагалі слово «албанці» і слово «турок» десь були синоніми. От так. Так що я говорю, от таких цікавинок, о, скільки завгодно. Ну, Румунія, це вони себе називають римлянами. Які вони чорторими? Хоча, звертаю вашу увагу, що частина Румунії – це Молдова. І взагалі історія Молдови, самої Молдови, Великої Молдови, це, ну, в свій час це дійсно була доволі велика держава, яка впливала на Східну Європу. Не дивитись. Угорці – це взагалі абсурд. Угорці, вони вважають себе гунами. Да. Офіційно Гунгарія, країна гунів. Ні, там гуни були, але не більше там ще багато чого було. Тому оця вся каша, вона була, є і буде, і вона так переплітається, що коли я говорю, господи, куди ви дивитесь? Ну, а тепер ближче вже до Югославії. Якщо ви будете читати підручник по історії Сербії, ви прочитаєте «Велика Сербія!» Ніколи не було? Ні, дивіться. З точки зору сербів вона була. Але з точки зору інших отродяць не було. Ну, дивіться, була така конфедерація. Були, ну, князівства. І був якийсь великий князь. Якийсь, тому що там, ось там. Ну, його влада була така, знаєте, от як Київська Русь, коли була роздроблена. Да, є київський князь, але його влада, ой, у мене, те ж саме і тоді. От вона велика Сербія, вона то велика, але влада, ніяка. Тим паче виникає, якщо ж ви така була велика, чого ж ви програли туркам? Ну, в свій час була відома битва в районі Косова, де дійсно знищили. Ну, там була армія сербська, угорська, вона об'єднана, і османська. І дійсно, після цієї битви, ну, серби програли, Сербія зникає, як князівство тоді. Стає частиною Османської імперії і так далі. Ну, там, чесно говоря, і Угорщина була частиною Османської імперії, там багато чого. А потім... А це теж така ситуація. Якщо будете читати підручники по історії Сербії, там буде написано так, що от кріпаки, серби були бідні кріпаки, а турки були пани, які над ними знущалися. От, це приблизно так. А що було в дійсності? В дійсності було зовсім не так.
Значить, дивіться, який був трюк. І ще до появи Османської імперії, ну як, є князь, є в нього кріпаки, ну по-іншому називалось. Ну, кріпаки, вони, тому що оце село належить цьому князю, і люди або платили оброк, або відробляли панщину. Потім, коли з'явилася Османська імперія, а в Османській імперії було таке правило. Якщо ти не мусульманин, ти платиш податки, великі, великі, повторюю, але не служиш у війську. І не можеш якби займати посади. Якщо ти мусульманин, платиш податки менше, але служиш у війську. Ну, от бачиш, така була чехарда. Що почали робити сербські пани, князі? Мусульманство переходити. І почали робити блискучу кар'єру, хто військово, хто держслужбовці. І відповідно, ну а серби, які селяни, як були християні, так і залишалися. Тобто їм мусульманство не треба було. Ну, якби, от вони як працювали, так і працюють на пан. А цей прийшов мусульманство. Там взагалі була ситуація, коли було вигідно, вони в мусульмані кинулись. А потім, коли Кріон помінявся, вони в православні побігли. Навіть спеціально придумали таку молитву, щоб при необхідності можна було міняти. То ти християнин, то ти православний, то мусульманин, ти православний, то мусульманин. І серби таке промишляли, не дивилися. Таке було, тому там дійсно така, ну, кашавка, так, нормально. Сьогодні він мусульманин, завтра православний, післязавтра опять мусульманин. Та, головне, що було. Ну, звичайно, коли Османська імперія почала розвалюватись, оцей же ж національний підйом, де? Розумієте, така ситуація. Любий національний підйом тримається на грошах. Ну, звичайно, що той же ж сербський пан, в якого були там села, містечки і так далі, коли він, як би сказати, залежний, він платить податки османському казну султану. І, звичайно, він платити не хоче. Ну так, да, говорить, треба незалежність, треба незалежність. Ну, щоб податки, які він збирає, не платить в казну Османського султана. А логічно, логічно. І от це от воно цьому подобалося. Так, да, да, можете почитати це вже в підручниках російських, що завдяки Росії Сербія отримала незалежність. Ну, скажімо так, була ціла серія турецько-російських війн. І дійсно, в деяких відповідно договорах був пункт, згідно якого розширяла автономію Сербії. Таке було, не заперечую. Ну, чому? Тому що, звичайно, для Російської імперії було вигідно, щоб мати свого союзника, щоб мати таку противагу для Османської імперії і так далі. Тому, так, да, дійсно, дуже з тривалого часу Сербія і Російська імперія, так сказати, снюхалися. Було, було. Але, по великому рахунку, от, королівство Сербія з'явилося десь все-таки більше завдяки Австрійській імперії. Ну, там просто дійсно війни ж були, і Туреччина на якомусь етапі вже дуже, дуже ослабла. І Великобританія, Франція, Австрія та і Росія в придачу просто примусила, от примусила Османського султана дарувати незалежність Греції, Сербії і заодно ще тоді Валахії і Молдови. Таке було. Ну, буває, буває така ситуація. І з'являється Сербія, ну вона була значно менше, ніж зараз, і не спіла вона з'явитися, як з'являється великодержавний шовінізм. Ну, в Росії є великодержавний російський шовінізм, а в Сербії сербський. Велика Сербія, історія. Я говорю там, ну от стільки брехні, боже мій. Ну тобто, ну от приблизно так. На Балканах була велика Сербія, їй цей Константинополь платив податки, і взагалі вони були супер-пупер, супер-пупер. Але тепер слухайте далі. Якщо будете читати історію Хорватії, там все навпаки. Значить, дивіться. Хорватія, це, ну, спочатку було герцогство, потім королівство. Це саме круте, саме сильне королівство на теренах Балкан. Це саме розвинуте, саме успішне, саме. А Сербії взагалі ніколи не було. Їх турки придумали. Це була провінція в Туреччині. І там одні оці турки, які були мусульмані. Потім вони сказали, що вони православні. Оці всі серби. Ніколи їх не було.
Рено, знаєте, оці звички надувати щоки однакові. І дійсно, ну от смотрите, ні, я не заперечую, там історія Хорватії, вона дійсно цікава, вона разнопланова, і дійсно був момент, коли, ну, от скажімо так, Австрійська імперія в великій мірі дійсно з'явилася, ну, з допомогою Хорватії. Герцогство, королівство, да, з допомогою Хорватії. Нельзя сказати, що це їх заслуга, але велика, от дійсно вийшла така ситуація, що от якщо б Хорватія, ну, виступила проти, то, можливо, б Австрійської імперії не було. Але Хорватію підтримав. Відповідно, виходить, два таких, якби, Хорватія – це одна історія, супер-пупер-пупер. Сербія – друга історія, супер-пупер-пупер. Не те, що ненавидять. Кожен вважає себе самим-самим, і ми їх вважаємо ще слов'янські. Ну, знов таки, ну, серби, слов'янські, ну, там перемішали все, що завгодно. Там і ті, які колись раніше жили, і ті, що ми називаємо ці нові греки, ну просто, тому що там племена. Да, якісь там і слов'янські племена в Сербії помішались, і фракійські, і знов таки якісь племена з Малої Азії. А що стоїться Хорватії, там взагалі німецькі більше племена, гапіди, потім лангобарди. Тобто, ну, племена, от, ну, слов'ян, ну, просто розумієте, тут історія буває такі цікаві нюанси, коли племена з різних, племен з різних народів, але мова підхватується одного з племен. От тут так і вийшло. Да, у хорватській мові є, ну, якби, слов'янська основа, ніхто не заперечує. Але сказати, що хорвати слов'яні, я думаю, це навіть антропологічно не співпадає. Антропологічно. Тому що там стільки примісі народів, які, ну, по-перше, і раніше жили, і народів із середньоземноморських, і народів, які ближче до Італії, ближче до німецьких земель. Тому що там слов'янське взагалі основа. От така ситуація. І ще раз говорю, історії там дійсно дуже розділяються, тому що, ну, по-перше, Хорватія, ви знаєте, вона більш католицька, вона католицька, і там взагалі такі, ну, цитадель католицтва, а Сербія ж православ'я. Причому вони ж спочатку були Константинопольською, а зараз вони говорять, ні, ми круче, ніж Константинопольський патріарх, сербський патріарх ще круче. Ой, фастани. Так це я просто вам чому пояснив, що ви зрозуміли, як... Ну, от, як воно все відбувалося далі, що є серби, фастуни, є хорвати, фастуни, і там, і там, і там всі супер-пупер. І Перша світова війна. Значить, дивіться. Ну, я вам колись розповідав, Перша світова війна почалась формально з-за того, що вбили екс-герцога Фердинанда, причому вбивали його в сараї, і вбивав не хто-небудь, а... активний боєць групи «Молода Сербія», по-моєму, чи «Вільна Сербія». Бандюки самі, звичайно. Ну, по великому рахунку, звичайно, ви скажете так, що навіть якщо б не було цього, там, не вбили цього Фердинанда, скоріш за все, Австрія б напала б на Сербію. Да, тому що там уже оці, як би сказати, було. Там, дивіться, що відбулося. Ну, звичайно, Османська імперія розвалюється, розвалюється. І на початку 20-го століття відбулось дві так звані Балканські війни. Перше, це коли повністю із Балкан уже Османську імперію вигнали. Ну от вона стала тою Туреччиною, яку ви знаєте. І тоді вже Сербія кусочок собі прикарманила. Ну, відповідно, Болгарія, Греція. Якраз тоді з'явилася Албанія. Албанія, повірте, от Албанія за незалежність не воювала. Вона і залишилась. Тому що, ну, Туреччина ушла, Албанія з'явилася. І не спіла закінчитися це перша Балканська війна, як почалась друга. Коли Сербія почала воювати з Болгарією, з Греєю, вже вони як не могли свою землю підняти. Тому що оце піднялась Велика Сербія, звільнення землі під возродім Велику Сербію і так далі. Але, дивіться, частинка Сербії, ну, скажімо, де жили серби, вона входила в Австрійську імперію. Ну, якщо ви знаєте Білград, от північніше Білграда є такий званий Новий Сад. Оце колись була частина Австрії, і там була сербська провінція.
як ви самі розумієте, Сербія говорила, що от ми повинні звільнити цю провінцію, повернути і так далі. В свою чергу Австрія була проти, і в свою чергу Австрія, ну, завжди на ножах була Сербія. І тому там дійсно була така обстановка, що там уже там війна могла початися раніше. Тому що я говорю, що там вже вона була і не 14, 12, 13, там просто вже до цього була така ситуація критична. Але якось все відтягували. Ну, а тут убивають Фердінанда і Сербія ж там не належила, страшно сказати. Вона виконала всі ультиматуми, які Австрія вимагала. Всі. От коли вони вбили, там ультиматум був. Але, ну, я говорю, от хотіли війну. Хотіли, хотіли. Австрія це все відкидає, і починається Перша світова війна. Ну, у нас спочатку так не називалась Перша світова. Вона просто считалась війна Австрії і Сербії. Але потім підключились і Франція, Великобританія, Німеччина, і далі Росія, там ви вже знаєте. Так дивіться. Коли почалася Перша світова війна, і коли австрійські війська почали наступати, вони фактично повністю захопили всю Сербію. Невелика-невелика діляночка на півдні Сербії була в руках король убіг в Росію, спочатку Грецію, потім в Росію. Там навіть закінчилось тим, що Греція, коли вступила в війну, вона, її війська почали наступати на австрійців, і фактично, ну як вам сказати, там були сербські війська, але на території Сербії в основному воювали, як би сказати, грецькі війська. Ще англійські з часом з'явились. Така ситуація. Тобто там, так, цікавенько, цікавенько. Перша світова війна закінчується, розвалюється Австро-Угорська імперія, вже! І з'являється королівство Хорватії. Логічно, звичайно, логічно. З'являється королівство Хорватії, і я ж вам історію розповів, що супер-пупер це Хорватія, супер-пупер це Сербія. Ну, скажімо так, з точки зору здорового глузду, треба було б зробити так, що є королівство Хорватія. Ну, просто я говорю, що там, ну, якби... Є, відповідно, королівство Сербії. Тому що вони, ну, хоча вони слов'янські, ну, там нема нічого спільного. Ну, нема, нема. Це два таких, як би сказати, антагоніста. Є, все ж на то пише. Але там ще виникла проблема із Боснією і Герцеговиною. Взагалі, Боснія і Герцеговина – це саме такий унікальний регіон, який там перемішалося все. Ну, по-перше, є дійсно хорвати, католіки, є серби, православні і боснійці, мусульмани. Чому? Тому що там дійсно відбулася та ситуація, коли якась частина селян, для того, щоб менше платити податки, переходила в мусульманство. І от там намішало все, що є. І от коли от з'явилось, відповідно, Сербія і Хорватія, Хорватія говорить, Боснія – це моя, Сербія говорить – моя. Ну, в кінці кінців, якби компромісне рішення, давайте, щоб не ваше, а зробимо щось на зразок. Дивіться, яка ситуація. Звичайно, якщо Сербія тоді не приймала б участь в Першій світовій війні і, скажімо так, не примазалась би до переможців, по-іншому не скажеш. Тому що сказати, що вона щось виграла, це смішно. Просто дійсно, якщо б Австро-Угорщина не розвалилась, там би нічого не було. Але вона розвалилась, перемога, Версальський мир, і відповідно вже король там Сербії, типа, я ж переміг, я ж тут воював. І звичайно, що Англія, Франція, та тут ще й США вирішили так, ну добре, добре, ти ж переміг, ти ж воював, молодчинка, давайте зробимо, ні, не Югославію, об'єднане королівство Хорватії і Сербії. Була ідея створити щось на зразок, ну, то була Австро-Угорщина, а це, виходить, Хорвато-Сербія. От такий, таку державу, де король, якби, і одне інше, причому дуже широкої автономії Хорватії, дуже широкої, і, відповідно, автономія, якби, Сербії, а Боснія-Герцеговина, якби, і вашим, і нашим. Ну, от вони якраз говорять, тоді не треба ділити, от вона ж, якби, спільна, спільна, все, і вашим, і нашим. І автономії, і туди ще додавали Чорногорію. Чорногорія, взагалі, вона дуже маленька держава і дуже цікава. В Османській імперії її не захопили, вона була незалежна. Ну, наскільки можна назвати незалежна. І навіть тоді, оці всі, коли події Перша світова війна, ну, скажімо так, через її територію воювали, а вона, як би так...
А потім Сербія сказала, що Чорноморець – це її землі, забрати! І от тоді якраз вийшла ситуація, з'явилося це королівство. І знов таки, якщо б воно спрацювало так, яка була задумка, можливо, все було б по-іншому. Тому що це була ідея, якби дві держави з дуже великою автономією. Вони не вмішуються в діла одних, розвиваються якби самостійно, але при цьому спільно якісь там вирішують економічні, політичні питання. От така ситуація. Але тоді відбувається державний переворот. Приходить до влади там один із таких сербських королів-диктаторів. Він ліквідує оцей спільний король і заявляє про створення Югославії. Де тепер він саме головний, самий-самий, а всі остальні раби. Ну трішки не так, але майже так. Тобто фактично він створив, оце великодержавний сербський шовінізм. Створив велику Сербію. Тобто Югославія з точки зору оцього сербського короля – це велика Сербія. Як результат, пересрався з хорватами, чорногорцями, боснійцями і словенцями придачі. То як ви чули, опалячення, а це було осербячення. Коли нав'язували сербську мову, забороняли використання інші, потім закони, правила. Там православна, там католіки, там мусульмані, господи. Плюс там, розумієте, там уже склались такі традиції віками. От вони жили рядом, кожен займався своєю роботою. Свої мечеті, свої костьоли, свої церкви. А тепер все почали переламувати, перекручувати, все робить по-сербськи, правильно. І як результат, можливо, ви колись чули, скільки днів понадобилось Гітлеру, щоб захопити Югославію. Ніколи чого, ні. Взагалі, що ви зрозуміли, почалась Друга світова війна. Там Польща, так далі. А Югославія якби стоїть в сторонці. Стоїть. І тут шарах! От там дійсно, 2-3 неділі. Дійсно. Там вийшла ситуація. Через Угорщину німецькі війська дуже швиденько дійшли до Білграда. Правда, із Албанії італійські вже пішли туди. І Югославія такі фух! І розвалились. Чому? Що хорвати підтримали Гітлера. Тому що вони не хотіли цієї великої Сербії. Як тільки побачили, що Гітлер наступає, хоп, з'явилась незалежна держава Хорватія. Цю державу визнали тільки фашисти, зразу говорю, і там був такий диктатор, чисто диктатор профашистської орієнтації, і дійсно проводив таку, він близький був до Гітлера, так далі, не заперечив. І там дійсно вийшла така ситуація, що на більшій частині території, як би сказати, Югославії, тепер є незалежна держава Хорватія, Сербію, як така, зникає, там уже оці всі створюються провінції правильні. А, там італійці. Італійці тоді якби щось протекторат зробили такий. І от така виникла ситуація, що все, немає Югославії, зникла. То вона не могла не зникнути. Тому що її зліпили, просто говорю, що оце великодержавне сербське, просто розумієте, там вийшло так, що дуже багато людей були проти. Як тільки дійсно, вони не Гітлера підтримували, вони були проти сербів. І тому там вона так швиденько дійсно Югославія програла. Там дуже, я говорю, там дійсно трошки більше, ніж 2-3 неділі, але от так і вийшло. І більша територія дійсно бувшої Югославії, це була Нова Хорватія і італійські, там була частина італійські, румунські війська і угорські. Далі в історії там пишуть великі партизанські рухи і так далі, і тому подібне. Та не було там нічого. Ні, там були партизани, все було, але назвати його великим з натяжку. Єдине, що дійсно, Радянський Союз їм прислав радників, зброю, полову. Коли фронт поближче став, то дійсно там і появився Бростит. Бростит – це такий якби людина комінтерна. Він вчився в Москві, комуніст, матьорий. І отут з'являється Союз комуністів Югославії, Бростіто, зброя. От саме основне, що зробив Бростіто,
то він молодець. Ну, там, щоб зрозуміли, на якомусь етапі Італія ж почала розвалюватись, італійські війська почали з Югославії бігати, і там вже частину зброї позагрібали італійську, це було. Потім, відповідно, коли вже почали наступати радянські війська, то Бростіто проявив дюжу енергію, щоб першим зайти в Білград. Тому що він боявся, що якщо зайде другий, що радянські війська перші заскочить, буде погано. І там вийшло майже паралельно. Ці зайшли, там радянські війська зайшли і тому подібне. І тоді з'являється вже знову Югославія. Ну, зрозуміло, що хорватський цей диктатор фашистський убігає, там так далі. Ну, тоді вже Югославія соціалістична, вона називалася соціалістична, федеративна, ні, соціалістична, федеративна, союз федеративних соціалістичних республік Югославії. О, вроді би так, чесно, вже офіційну назву не пам'ятаю. Ну, відповідно, Бростіто, комуніст, в главі, і будують комунізм. Ну, дивіться, тоді вони поділили Югославію, дійсно, Хорватія, Словенія до цього не було. Виділили Словенію, Хорватію, Боснію, Чорногорію, відповідно, Сербію і Македонію. Македонію для чого виділили? Просто тоді Бростіто хотів захопити Грецію. Тоді він зробив цю провінцію Македонію, щоб мати якби претензії на Грецію. Да, не дивитися. Будучи комуністом, він залишався великодержавним сербським шовіністом. Велика Сербія. І отак з'явилася Македонія. До цього ніхто про неї якби, навіть не думки. Бо він кусочок Сербії зробив Македонію. І все було б добре, поки Бростіто не палаєвся Сталіним. 1949 році вони перегавкались. Ну що палаєвся? Ви ж розумієте, що Бростіто хотів бути великим. Як Сталін великий, ти що? І там дійсно, там конфлікт виник тому, що Бростіто захотів грати, якби, ну, в нього взагалі була ідея, що то давайте зробимо із соціалістичних країн, там це Польщі, Угорщини, щось таке, союз, але східних країн. І це була його ідея, що давайте зробимо такий союз, от є Радянський Союз, а це буде союз таких східних європейських соціалістичних країн. І, звичайно, Сталін це йому пригадав. Після цього в радянській пресі писали Бростіто, герой радянського, а він герой радянського союзу, герой Югославії, національний герой Югославії, фашист, палач. Да. Тобто, ну це от я говорю, от якраз приклад, Бростіто класичний варіант. До цього фалили, він був супер-пупер комуністом і так далі, а після цього всі матюкали, проклинали. І він виявився фашистом. Ні, саме настоящий фашист. Але саме цікаве, що я ще говорю, що народ виступав, мітинг, говорить, фашист Бростіто, фашист, боже. Ну ви ж тільки що фалили, так то не читалося. Ну, скажімо так, Хрущов почав, звичайно, миритись, а от Брежнєв вже помирився з Бростіто. Навіть Бростіто колись приїздив в Київ, не дивуйтесь, не в Москву, в Київ. Це була така хитрість, щоб не в Москву, тому що, розумієте, як ситуація, ну, там, такі, щоб, якби, не вашим, не нашим, тому що Бростіто не хотів показати, що він, якби, пішов на поклон в Москву, а Брежнєв, ну, не хотів їхати, відповідно, в Білград, щоб не показати, що він пішов. І тоді вони говорять, давайте отак, Київ, не вашим, не нашим. І вроді Бростіто приїхав в Київ, якби поглазіть. І отак от вони зустрілися. На охоту навіть ходили. Є фотографії, де Брежнєв з Бростіто на охоті недалеко від Києва. На. Так що така от ситуація. Ну і після цього вони якось би помирились, але, скажімо так, от Югославія завжди проводила якби, свою таку специфічну, її завжди звинувачили в ревізіонізмі. Ну, почнемо з того, що Югослави їздили на заробітки в Німеччину, ФРГ. А просто, от коли вже це ж, ну, Сталін, як сказати, перелаялись, то перше ліквідували колхози. Вони називалися кооперативи. Вернулися опять фермери і так далі. Тобто, ну, говорить, ідіть к чорту з вашим колхозом. Потім дозволили малий бізнес. Да, в Югославії малий бізнес був. Великий заборонено, малий можна.
І дійсно вийшло, що Йогославія була така, якби, ну, от, як от НЕП, говорите. А що було як НЕП? Да, да, от в Йогославії був НЕП. Класичний. Ресторани приватні, магазини, там, невеликі підприємства приватне. І це все було. І дуже багато йогославів, а їм, вони могли виїжджати на заробітки. І дуже багато йогославів виїжджали на заробітки в ФРГ, тому що там було багато роботи. Перш за все на будівництві. І взагалі, от перші от такі гастарбайтери, це були йогослави. Їх дуже багато. Як ви розумієте, яка частина раз і назавжди залишилася в той же Німеччині, стала діаспорою такою довою. А яка частина заробила гроші ФРГ, вернулася в Йогославі. Там теж така ситуація, тому що там дійсно вийшов такий момент, що от перші, як сказати, йогославські бізнесмени заробляли гроші в ФРГ. Теж таке було. Все це було. Поки, ну, коротше, поки ще був живий Борс Тіто, ну, знаєте, він вибудував цю модель. Так, да, вона там тріщала по швам, але він її вибудував. Він помирає. Потім іще там трішечки протрималось, а після цього фух, і все розваляється. Ну, розумієте, ну, сама Йогослава, вона мертва. Тому що, говорю, от Хорват, я ж чому почав з Хорватів в Сербію, там один одного просто органічно ненавидять. Органічно. Яке єдине держава? Господи. От вона розвалилась, і дійсно там вийшла ситуація, що ну дійсно, що Хорватія там своє, Сербія своє, а Боснія стала центром бойових дій, тому що там дійсно воно все анклавно. Там серби, тут хорвати, тут боснійці. І там дійсно, ця ж війна йшла довго, в кінці кінців з допомогою військ ООН вдалося щось там упорядкувати. І зараз, ну зараз там як виходить анклавна, є кусочок один, є кусочок другий, кусочок третій. Да, між ними навіть є там війська ООН стоять і щоб трошки, так сказати, подалі були. І на сьогоднішній момент, ну, заспокоїлось. Мало того, Боснію хочуть прийняти євроспільноту. Вона дуже хоче євроспільноту, тому що якраз от вони, ну, їм дуже хочеться туди вступити, вони вирішують, що це вирішить ці їхні проблеми. І на сьогоднішній момент, так, дійсно, є окрема Словенія. Ну, дивіться, от вона і саме легше вийшла з Йогославії, вона сама багата. Ну, от взагалі, щоб словенці, це, ну, слов'яні. Там навіть є пословиця, що 99% словенців це австрійці, а 1% невідомо хто. Так і є. Розумієте, якийсь елемент мови є, але вони настільки, і в історії, з усім, вони настільки австрійці, що, Боже милости. Ну, вони, от коли була австрійська ця імперія, вони були, ну, в очах. Вони були німці, австрійці. Тут вони слов'яні. Ну, хорвати, ви знаєте, стали членами євроспільноти, там, і так далі. От, там, успішно розвиваються, чи неуспішно. Ну, щось є, щось нема. Просто розумієте, така ситуація. Звичайно, не можна сказати, що Хорватія, ну, вона і раніше була багатенька, а зараз вона своє досягла. Ну, сказати, що вона там якийсь суперлідер в Європі, ні. Хоча дійсно максимально розвиває і не тільки туризм, не тільки. І промисловість, і багато що розвиває, і взагалі, якби така, ну, вважається успішна країна, хоча з своїми великими проблемами. Ну, якщо ви пам'ятаєте, намагались відродити оцю велику відповідну Йогославію, і тоді от Чорногорія, Сербія створили союзну державу, яку і назвали, типу, що от вона, і оцей Мілошевич, там, туди-сюди шастав, ой, президент. В кінці кінців це все розвалилось, Чорногорія стала окремо, Сербія окремо. Причому Чорногорія в деяких моментах навіть обігнала Сербію з точки зору сприйняття бізнесу ефери, звісно. Македонія. Я говорю, от, цю ж Македонію виділили, як, не як би сказати, для іншої мети. А в результаті тепер вона ні. Тоді, коли це створювало цей союз Чорногорії і Сербії, Македонію хотіли теж втягнути. Вона не за що! Ми, македонці, самі. На сьогоднішній момент, як ви знаєте, вони вступають в євроспільноту. Єдине, що попросили, щоб вони себе називали Північна Македонія, ну, виділити, щоб не було намек на Грецію. Так що от вони тепер Північна Македонія. Косово. Ну, от там, дивіться, що відбулося. Так, да, це територія Сербії, там навіть битва якраз біля Косово була. Але з часом там дійсно почали більше селитись албанці. Ну, просто історично так. І там дійсно, ще за часів
коли був Бростіта, там навіть був автономний регіон такий албанський, тому що дійсно багато було албанців, які дійсно ще в ті часи були мусульмани, зараз то вони там вже, так сказати. Хоча теж зараз на сьогоднішній момент вони мусульманство відроджують і так далі. Так от вийшла ситуація, це анклавчик, і коли от Велика Сербія і так далі, вони автономію ліквідували. І от якраз це привело до наступних подій. І да, на сьогоднішній момент, ви знаєте, є частина країн, які визнає Косово, частина не визнає, але визнає ООН, це достатньо. Так що да, є окрема держава Косово. І є дуже маленька Сербія. І чому вона маленька? Шовінізм. Я дуже мрію, що те ж саме буде і з російським шовінізмом. Тому що це надавання щок, воно цим закінчується, що так, щук-щук-щук-щук. Маленька держава. Все, дякую за увагу, все найкраще і до побачення.